часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Гетьман Київ та Аптек Тім. Відповідно, обидві команди і небезпечний штрафний. Бринце. Залишається один біля м'яча. Удар, невідпорний постріл. 1-0. Просто без шансів для... До удару. Ситуація не доходить. Атака другим темпом. Юнковий! Гол у роздягальню від Анатолія Янковича. О, звичайно, у пасив гетьману. Удар по воротах. Криворучко на місці. Так ось, розказував я про тайм перший, про турнірну ситуацію, що зустрічаються у нас на папері. Поки що дуже важко когось виділяти. Можливо, гетьман саме буде боротися суботнього ігрового дня на полях Street Football Challenge Київ. Парк Совки, друзі, підтягуйтесь, дуже раді ми будемо. Бачити вболівальники, шостий фол. Забивати, аби повертати інтригу, розбігається капітан Аптеку. Удар, мимо. Такий гол забив, шикарна гармата. У 11-го номера, подивимось, чи зможе він оформити дубль. Удар Брензе, але вже не точно, вибачається. Просто перший, мотовий, може закривати всі питання. Передача на Брензу. І 11-й номер ворота не влучає. 3 секунди, удар Андрусенко, удар неточний, все, час вичерпано, 2-0.